Доброго вечора, шановні земляки. Коротко про підсумки вівторка. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під повним контролем Збройних сил України. За інформацією Генштабу ЗСУ, противник продовжує зазнавати втрат. За перший тиждень 2023 року тільки до лікарні в Новотроїцькому Херсонської області привезли близько 120 поранених окупантів. Наші підрозділи ракетних військ і артилерії за добу здійснили вогневе ураження двох пунктів управління, двох позицій ракетних військ і артилерії та п'яти районів зосередження живої сили та техніки загарбників. Також в дельті річки Дніпро в районі острова Білогруди сили оборони Таврійського напрямку уразили ворожий катер. Проте російські окупанти продовжують терор мирних громад, в тому числі Нікопольського району нашої області. Вночі противник здійснив два обстріли СРСЗВ «Град» та важкої артилерії по Марганецькій громаді. Пошкоджено кілька житлових будинків, кафе, слава Богу, без втрат. У Криворізькому районі обстрілів не було. В самому Кривому Розі повністю забезпечена роботу всієї інфраструктури, комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. Ситуація в місті повністю контролюється військовою адміністрацією. У місті працює весь електротранспорт, також 21 комунальний автобус. Вуличне освітлення залишається на рівні 50% від повного обсягу. За даними «Укренерго», в Україні зросло споживання електроенергії і через погодні умови, і через початок робочого тижня. Тому в деяких регіонах країни вже почалися аварійні відключення. Енергосистема країни пережила вже 10 хвиль масованих ракетних ударів. І це неминучі наслідки. В нашій області, відповідно і у Кривому Розі, енергетиками застосовуються стабілізаційні відключення електроенергії. Поки що, слава Богу, без аварійних. Графік можна подивитись на офіційному сайті ДТЕКа. А також продовжуємо вдома тримати запаси води, ліків, заряджені телефони, ліхтарики та пауербенки. Ще хочу звернути увагу на питання виплати державних допомог. У своєму брифінгу 28 грудня, посилаючись на інформацію з урядового порталу, я зазначив, що виплата державних допомог Україні, а відповідно і криворіжцям, у тому числі малозабезпеченим родинам та одиноким матерям на період дії воєнного стану, продовжується державою в автоматичному режимі. Але коли вже офіційно набула чинності постанова Кабінету міністрів України, з'ясувалося, що до переліку державних допомог, виплата яких продовжується автоматично, не включено три категорії. Це малозабезпечені родини, одинокі матері та непрацюючі особи, які досягли пенсійного віку, але не набули права на пенсійну виплату та пільги. Тому звертаю увагу одиноких матерів, малозабезпечених родин, осіб, які досягли пенсійного віку, але не набули права на пенсійну виплату, для отримання державної допомоги вам все ж таки необхідно підтвердити право на отримання допомоги та надання пільг, як це було раніше, надавши необхідні документи до управлінь праці та соцзахисту. Фахівці управлінь вам нададуть усю необхідну допомогу в оформленні. Для всіх інших категорій, які отримують державну допомогу, як я і сказав раніше, згідно з рішенням уряду, діятиме автоматичний режим продовження державної допомоги. І до уваги батьків. Водойоми в місті замерзли і зрозуміло бажання дітей покататися на льоду. Але це дуже небезпечно. Крига зараз тонка і ненадійна. Поговоріть дуже серйозно зі своїми дітьми, щоб уникнути нещасних випадків. На жаль, такі випадки трапляються кожного року. І ці випадки не поодинокі. Поговоріть. Зберігаємо спокій, витримку, віримо в наші Збройні Сили та нашого президента. Та ще раз скажу, не запитуйте, коли закінчиться війна. Запитуйте себе, що я зробив сьогодні, щоб наблизити нашу перемогу. І що я можу зробити завтра. Разом переможемо. Скучної вам ночі, дорогі земляки. Слава Кривбасу та слава Україні!